У вихідні на театральному майдані обласного центру фольк-мистецькі колективи 10 районів організували парад вертепів. Таке різдвяне дійство на Тернопільщині започаткували ще у 1989 році. Відтоді щороку з колядками, щедрівками та виставами артисти-аматори радують тернополян та не дають забути місцевих традицій Різдва. Зірки великі і маленькі. На головну площу міста зносити різдвяні символи почали ще за годину до початку ходи. Парад вертепів – історія, що оживає через тисячоліття. Приємно те, що дуже багато молодіжних колективів з'явилося. Адже коли ми починали, це, як правило, були фольклорні колективи, скажімо, в складі дідусі і бабусі наші там були. Зараз дуже багато молодіжних колективів. Зараз багато в кожному районі практично проводиться такий фестиваль. Нещодавно відбувся у Теребовлі, перед цим Горошова, Устя, Борщівського району, Заліщицький район, Шумський район. Отже, всі райони мають собі з цього разу такі фольклорні обрядові фестивалі. Найпопулярнішими героями на святі були ось ці велетенські три царі та ангел, яких зіграли представники Центру народної творчості облдержадміністрації. Царі царями, а нехай в Україні буде мир, бо це основне. Як нема миру, то і ці коляди, коляда і щедрівка, воно все-таки не так сприймається, як би мало сприйматися. Запитаємо ще ось цього царя, найбільше танцюючого, не змерзли. Христос рождається. Його. Гарне свято, гарний настрій. В мирі, добрі і злагоді та в обіймах вашого ангела-охоронця бажаємо провести наступний рік усім українцям. Може, ви мене обіймете, такий великий ангел? Ось так. Найактивніших учасників заохочують преміями та нагородами від облдержадміністрації. Хто не знає колядників із села Конюхи Козівського району? Вже понад 20 років ці жінки співають в етнографічному ансамблі «Корса». Вони – незмінні учасники усіх обласних фестивалів. Ми вже роки, то робимо, то ми все готові. На яке б нас свято не запросили, ми маємо репертуар готовий, і в нас все є на поготові. Так що нам не треба дуже трудитися. Ми їздили і в Київ, і в Монастирський район, і в себе, і по сусідніх селах, і в Німеччині, всюди ми були. І ще хочемо їхати, ну, щоб нам хто поміг. Попросіть голову адміністрації, щоб допомогти. Ми добре, дякуємо. Дякуємо, ми обов'язково попросимо. Ми б нині їхали. Організувати поїздку до столиці голова адміністрації колядникам поки що не пообіцяв. Втім, жінки більше радіють можливості заспівати та завіншувати для усіх глядачів нашого каналу. Христос народився в Ільді, ви Марії, на різдвяні свята, як світле лії. Майже 40 учасників грають у ходачківському вертепі. Тут аж 14 юних ангеликів. Усі власноруч шили костюми і дуже старанно готувались до виступу, бо мають особливу місію. Ми розповідаємо, як народився Ісус і про те, як буде процвітати наша країна, коли не стане тої брехливої держави. Щоб на нашому життєвому шляху, приміщу побажання, менше зустрічалися антипки, смерть і Путін. Попри лютий мороз, любителі народної творчості приходили на театральний майдан з родинами та маленькими дітками. І як вам дійство? Чудово. Чудово? Не змерзли, тому що дуже холодно. Змерзли. Жінка в боку гріє, важливо. Дуже гарні враження, особливо від Кременецького хору. Щороку приходите, є така в нас традиція. Так. Щороку приходите, привчаєте малечу до традицій. Стараємося повернути наші традиції назад. У піснях, колядках та віншуваннях линули побажання добра та миру. Мир вам, братця, радість нині, на квітучій Україні. Народився нам Месія, світла радість і надія. Тож у тій гостинній хаті просто нас пошанувати. То горішки, то кубаску, за колядку щиру ласку. Ми ще маємо дарувати, дитя Боже прославляти. І щасливі, і багаті, будьте в українській хаті. Наприкінці свята міський голова нагородив переможців конкурсу на кращу шопку та краще оформлення вітрин у Тернополі.
Такі різдвяно-новорічні оформлення вже стали традицією файного міста. Ми щороку намагаємося зробити наше місто красивішим, особливо на період новорічних різдвяних свят, зробити таку більш якусь казкову різдвяну атмосферу. І для цього залучаємо не тільки кошти міської ради, хочемо залучити максимально тернополян, щоб вони долучалися до прикрасу рідного міста. Тобто мета яка? Люди прикрашають свої вітрини, свої території, самі ставлять ялиночки. І за рахунок того, що роблять красивим свої території, автоматично прикрашають все місто. Серед переможців – мешканці будинку, що на вулиці Довженка. Своє подвір'я прикрашали сусіди 9 під'їздів. Грошову премію за краще оформлення планують потратити на облаштування вуличних тренажерів. Як вдається зорганізувати так весь колектив будинків? Подивіться, які вони хороші сусіди. Ми організуємося самі, тому що з хорошими людьми це абсолютно не важко.